Вітаю всіх, хто щойно долучився до 9 каналу. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Правозахисна група «Січ» та Центр громадських розслідувань провели тренінги для прифронтових міст. Як це було і про що говорили, сьогодні нам розкажуть мої гості. Наталія Кожина, координаторка громадського об'єднання «Правозахисна група «Січ» та Катерина Леонова, менеджерка з комунікацій тієї ж громадської організації «Правозахисна група «Січ». Моє вам вітання у нашій Доброго студії. Дня. Вітаю. Наталю, перше питання, мабуть, буде до вас. Розповісти про ідею, як вона виникла, який етап реалізації. Все, що було, скажімо так, покроково від початку думки і реалізації на місці. Так. Ну, проєкт поки ще реалізується, він не добіг кінця. А взагалі-то наша головна ідея полягала в тому, щоб посилити спроможність місцевих активістів впливати на органи влади на місцях, впливати саме на процеси прийняття рішень і більше долучатися до них. Бо взагалі у нас вже декілька років ситуація полягає в тому, що вибори на Донбасі не проводяться, саме місцеві вибори не проводяться, то люди могли роками залишатися з отимій ще з 2010 року обраними радами, в яких там було засилля регіоналів, і людей, яким взагалі то, що там буде відбуватися, як живуть люди, не дуже цікаво здебільшого. І стали призначатися військово-цивільні адміністрації, бо місцеві ради свої функції виконувати не можуть. Це адміністрація, яка голова адміністрації призначається і... Знаєте, в чому тут така дивна ситуація? З одної сторони це військова, а з другої – цивільна адміністрація. Тобто воно координується як з боку силових відомств, так і призначення йде по лінії регіональної влади і президента. То, звичайно, якісь такі обмеження в доступі людей до процесу прийняття рішення, вони так чи іначе виникали. Тому от наше завдання якраз і полягало в тому, щоб надати дієвий, простий, досить зрозумілий інструментарій, як можна комуніцювати з владою, як можна приймати участь у виробленні рішень, які, що таке громадські ініціативи, як їх можна подавати, як можна дійсно змінювати життя в своїх містах, саме от користуючись такими базовим інструментарієм, правами людини, конституційними правами, які у нас у всіх існують. І от саме цьому ми і навчали. Спочатку були робочі зустрічі, ми збирали інформацію, ми досліджували, як там існує взаємодія між місцевими ВЦА і громадськими активістами, як там, що відбувається в громадському русі, тобто в які громадські організації існують, яку функцію вони там виконують. А потім ми провели вже два тренінги, на яких саме от давали такий інструментарій, і публічність влади досліджували, електронне врядування, носії прав, носії обов'язки, підхід, заснований на правах людини. Тобто от такі речі, які необхідні в житті цих людей, ну та взагалі в житті кожного українця, який вважає, що його місце не просто на кухні, на дивані, а якраз от саме змінювати життя і впливати на рішення, які будуть прийняті на його користь чи йому не на користь. Пропоную поговорити про комунікацію з тими людьми, з якими ви зустрічалися, як вона вибудовувалася, ця комунікація, які там настрої панують. Катерина, мам слово. Комунікація відбувалася спочатку якби в декілька етапів. Вона була спочатку доволі складною, тому що нам треба було віднайти ті саме громадські організації, тих активістів, які зацікавлені в участі в цьому проєкті. От, і відповідно, ще минулого літа, коли ми почали перші наші робочі зустрічі в телефонному режимі, через месенджер, через Фейсбуки, ми вишукували організації, про які навіть не чули і не знали. І в цілому у нас вийшло 40 активістів з 8 міст прифронтових. От. І от якщо чесно, то можна сказати, що ці люди, вони дійсно відрізняються від нас в тому сенсі, що вони набагато більш активні, ніж ті люди, які живуть у більш мирних містах.
Навіть попри те, що ми місто форпости, у нас тут є свої настрої, ми такі там волонтерські, завзяті. От у них якби немає інших шляхів прояву себе, тому вони були зацікавлені дуже в цьому проєкті. Але зазначу, що коли ми поїхали в наші перші робочі такі моніторингові поїздки, то вони дивилися на нас, ну знаєте, як от в соціумі досі ще є така стереотипна думка, що грантові організації, да, от, власне, це ж грант у нас американський, от, що вони – це просто люди, які для галочки приїжджають, спілкуються, щось обіцяють і потім зникають. І яким же було наше здивування, коли вже після перших робочих зустрічей ми почали обдзвонювати і вже запрошувати на перший тренінг у місті Урзув, це був тренінг біля моря. От люди з таким ентузіазмом, дуже вмотивовані, вони спочатку з недовірою, як, що правда, ми серйозно їдемо на тренінг, а коли я вже підтверджувала, коли я показувала, що от анкета, от конкретне місце, от цей санаторій, там, де ми будемо відпочивати, потім показувала теми, вони дуже хотіли поїхати і вже після першого тренінгу ми побачили їх зацікавленість в такій ефективній і дуже корисній і раціональній співпраці. От. І вже десь приблизно через 4-5 місяців до нас приходив, так би мовити, фідбек про те, що люди вже ті матеріали, які ми викладали на тренінгу, от Наталя, Сергій, Олександр, Дмитро, вони вже використовують у себе там на місцях для інших активістів, які, наприклад, там не встигли до нас потрапити чи не чули про нас, про наш проект. Тобто запустилося таке дуже класне сарафанне радіо. От і ну, власне, мені здається, що треба ще поговорити про такі теми, про які от Наталя більше вона розкаже, бо вона готувала всі ці теми, вона готувала презентації, вона збирала якби біля себе тренерів от Олександра і Сергія, і вона зможе більш так добре, класно розповісти. Добре, я якраз пропоную поговорити про заходи, які проводили, чому навчали, і як розуміємо, що вже є послідовники. Ну, послідовники, це так приємно звучить, хотілося б, щоб це саме були послідовники, бо я завжди кажу, що правозахисники – це свого роду сектанти, а просто ми віримо, тут ми в права людини, а там в Бога. От, але ми дійсно залучаємо усіх до своєї секти і надаємо розуміння, що використовуючи права людини, базуючись на підході, заснованому на правах людини, можна вирішити все питання. Бо що радує, це те, що дійсно у нас зараз в соціумі і в державі ми йдемо таким цивілізаційним розвитком, і в центрі завжди залишається людина. І все, що стосується якихось недискримінаційних підходів, все, що стосується непорушення прав людини, це дійсно зараз ну, набуває дуже такої потужної хвилі. І що ні я, ні Катерина не сказали, ми запрошуємо на свої тренінги і зустрічаємося не лише з активістами, але і працівниками ВЦА. А чому? Це інструменти як для тих, хто працює в органах влади, так і для тих, хто живе в тій чи іншій місцевості, для кожного пересічного громадянина. Тому нам було важливо, щоб вся ця тематика, вона була доступна і працівникам ВЦА, які будуть далі взаємодіяти з громадянами і виконувати їхні накази, і безпосередньо для активістів. Ну, перше, якщо так по тематиці, перший наш тренінг був присвячений саме такому от підходу, що базується на правах людини. Ми розбирали законодавство як національне, так і міжнародне. Ми якраз для себе з'ясовували, що таке, чим нам воно цінне, що таке недискримінаційний підход, і саме як це реалізується в діяльності органів влади. Будь-яких органів влади. Це і публічність, і застосування тих же самих громадських рад, які можуть бути, це робота в системі ProZorro, взагалі от електронне врядування. Тобто, як це працює, яким чином це можна користатися, як правильно звернутися, що таке запити на інформацію тощо. Ну, на що хотілося б звернути увагу, скажімо так, для людей це не було новиною. Тобто, всі знають, що воно, як воно. Не завжди виходить. Але які є помилки, ми їх якраз виправляли і показували, як воно правильніше повинно працювати. Тобто я можу сказати, що ми приїхали і зустрілися з людьми, то люди були здебільшого вже готові до такої роботи. Те, що Катя казала, це досить така активна формація людей, да? Бо у людей немає іншого виходу.
Або вони будуть боротися за своє місто, за своє життя в цьому місті, да? Або вони його просто-напросто залишать і будуть там, ну, от, вибачаюсь, цей от стан призібання. Да, як в болоті, да, і коли ти скажешся, що немає робочих місць, що немає там якихось там преференцій, немає там інфраструктурних змін, там соціальних послуг, там адміністративних, не в тому вигляді, не тої якості вони, да, то можна скажете це досить довго, але нічого не змінювати. Це люди, які змінюють. І ми бачимо, наприклад, сьогодні, от я дивлюся, ми ж майже всі задружилися в соцмережах, да, і от ми бачимо, які там зміни у когось уже. Приймають положення про громадські ради, у когось запрацював бюджет участі, хтось уже навіть подав свої проекти на бюджети участі. І процес іде. От такий от движ, от такий драйвовий движ, він нас дуже підкорює. І взагалі ми з 14-го року працюємо на Донбасі, в прифронтових містах, і ми бачимо, наскільки воно змінюється все. Люди стають там більш такими дієвими, активними і наполегливими в тому, що вони вимагають. І що вони хочуть, яких змін для свого міста. Ну, якщо ми вже згадали про 14-й, зараз маємо 2021, ось за 7 років, які зараз настрої? Ми розуміємо, що було раніше. Що зараз? Які настрої панують у тих, хто живе? Ой, а можна я тебе перев'ю? Чому хочете сказати? Один із наших учасників, один із найбільш таких активних учасників, це громадська організація «Турецька, твоє нове місто». І коли ми, здається, в 15-му році туди приїхали вперше, то от ми з керівником зустрілися, і розмова почалася з того, що ну що у нас все плохо. І ну, нормально. Так. Нормальна така розмова. А ми ж приїхали теж, ну, познайомитися, так от, задружитися, якісь контакти, давайте працювати, давайте ми вам допоможемо, давайте ми вас чомусь навчимо, тощо. І от ми, і от, ну, у нас все плохо. От сьогодні, коли ми з Володимиром зустрічаємося, він розповідає вже про те, що він зробив. Він і тоді про це розповідав. Щоб стало краще. Да, але от сьогодні ми бачимо, що, до речі, на базі їх організації тепер працює громадська приймальня Української гельсінської спілки в Турецьку. Тобто ми бачимо, що людина тепер уже не просто там зрада-зрадонька кругом, да, а він нам багато на що впливає. Він зібрав навколо себе досить таку велику когорту таких же активних туречан. І вони там і свята, і фестивалі, і День міста, і День визволення міста. Тобто там постійно щось відбувається в тому місті. Життя триває. І воно складне. Воно дуже складне. Але тим воно і цікаве, це, да, життя, власне. І от тепер от Катя може сказати, яким вона бачила Володимира, наприклад, цього літа. І, ну, да. Я з Володимиром Єльцом вперше познайомилася минулим літом, коли ми були на наших робочих поїздках. То, в принципі, те, що він відразу мені сказав, коли побачив мене, він каже: каже, ну ти ж волонтерка, і ти там ще проводиш День вуличної музики. А можна ми у нас зробимо у місті День вуличної музики? От тобі два активіста, розкажи їм там про свій досвід. Ну, тобто, вони цікавляться. Це ж не тільки там про бюджети участі, не тільки там про контроль публічних закупівель, але це і про культуру, бо для них культура дуже важлива. А коли я знала, що він ще там і з байкерської тусовки, і він хотів зробити великий байкерський фестиваль там в Турецьку, то це не може не привертати увагу і не надихати. Але ми про Турецьку вже розказали, але у нас ще є, скільки виходить, 7 міст. От. І в кожному місті є свої якісь настрої, і, як правило, ці настрої, вони дуже проукраїнські, по-перше. По-друге, майже всі громадські активісти, вони ще й волонтери, майже кожен. Ну, я не кажу, наприклад, про представників військово-цивільної адміністрації, бо ми, ну, якби менше про це з ними говорили. От. Але всі активісти, вони починали з волонтерства. І, відповідно, коли в 2014 році почалася ця навала, то у них, знаючи, що вони залишаються там, у них не було іншого виходу, крім як брати і допомагати українським військовим, добровольцям і людям, які потребують також цієї підтримки. Тому от у кожному місті настрої незмінні, але якщо в 14-й, 15-й, 16-й рік це більше були такі емоційні роки, і тому важкі, ще не було такого контролю за тим, що відбувається. Зараз це вже все ж таки так, раціональне таке зернятко у них є, і воно таке велике, воно розростається. Тобто це і положення, да, от про те, про що тьо Наташа говорила. От, і кожне місто, воно намагається показати своїм прикладом, як можна міняти життя. От, наприклад, місто Щастя. Да, вони дуже турбувалися про те, що у них нехороші дороги, і у них там неправильна розмітка. Зараз у них там, я так розумію, вже відбувається цей процес. Це також було там пов'язано з грантами, із
залученням коштів від органів місцевого самоврядування. От, і вони вже вийшли на якийсь такий потік, що вони розуміють, що відбувається в місті, і як з цим далі ладнати. От. Ну, трохи в цю ж тему. Вони здебільшого зараз вже не чекають гроші, щось і самі роблять, наскільки я розумію. Так? Ну, адже чую грант. Тут два в одному. Вони теж займаються цими грантовими заявками, тобто вони теж залучають кошти, бо якби ми не говорили про те, що держава турбується про такі міста, на жаль, зараз ситуація є у нас така, і я думаю, зараз про це вже більш так ґрунтовно розкаже Наташа. У нас немає законодавства в Україні, яке би регулювало життя прифронтових міст, населених пунктів. І, власне, наступний етап нашого проєкту, він про те, як систематизувати роботу з такими містами. Да. Додам трохи до того, що сказала Катя. Громадські організації, вони дійсно залучають кошти міжнародних донорів. І це у них постійний процес. І це процес, який дозволяє вирішити різні інфраструктурні проекти залучити. І на розвиток громадського життя, активізацію і на роботу з дітьми, і на роботу з постраждалими від збройного конфлікту. Тобто це досить така дієва робота у них відбувається. І, звичайно, ті самі ВЦА, вони зацікавлені в таких проєктах, бо вони можуть бути спільними і вони йдуть на користь місту. А що от дійсно досить велика проблема, 7 років, як ви звернули на це увагу, да, і у нас в державі немає взагалі статусу прифронтових міст. От колись, наприклад, той же самий Краматорськ вважався прифронтовим, але зараз це вже не так. Там і обласна адміністрація знаходиться, так, і місто живе повноцінним життям, і досить великий бюджет, і досить велика увага до міста. А що можна казати, наприклад, стосовно Красногорівки, в якій немає досі централізованого газопостачання, і питна вода, вона привозиться, бо та вода, яка тече з крана, вона має навіть назву технічна, що, наприклад, мені було дивно, бо у нас нема такого теж терміна в законодавстві, технічна вода в житловому приміщенні, просто в житловому будинку, да, це на підприємствах тільки, але у них така ситуація. І ми розуміємо, що доки не буде системних змін, Отакі серйозні проблеми міст, вони вирішуватися не будуть. Сьогодні все залежить від голови ВЦА, наскільки він наполегливий, наскільки він активний, завзятий, і скільки часу він готов витрачати під дверима голови обласної адміністрації, щоб отримати кошти на якусь роботу там необхідну, да, там фінансування, там ремонту тих же там доріг, каналізації, водогону тощо, да. І це досить великі кошти, і вони повинні йти не лише з регіонального бюджету, а й з державного бюджету. І не тільки на будівництво доріг, а дороги там, до речі, дуже шикарні. Да, але і саме на відновлення життя, на посилення соціальної допомоги, на реабілітаційні послуги. Ми, наприклад, робили дослідження, то, вибачте, якщо в прифронтових містах відсутні реабілітаційні центри, як медичні, фізичної реабілітації, психологічної, то там люди потерпають досить серйозно від всіх цих військових подій, і обстріли у них чутно досить добре. Да, то це не порядок, і це потрібно відновлювати. І тут немає системної роботи, немає змін. І якщо, наприклад, законодавчо ми врегулювати це питання не можемо, хоча у нас задум такої ініціативи є, то ми от на останній зустрічі проговорювали з нашими активістами і з представниками тих самих ВЦА, а можливість створення в обласних адміністраціях окремого управління чи департаменту, який би займався безпосередньо розвитком прифронтових міст. Тобто це комплексна програма, це цільове фінансування, і це така от спланований вже порядок дій з урахуванням потреб цих міст. Бо сьогодні у нас ще ситуація з тим, що створюються ОТГ в тих же самих Донецькій та Луганській областях, і іноді до цих ОТГ потрапляють як такі більш-менш заможні населені пункти, так і села, селища, в яких
немає бізнесу такового, що може приносити таку серйозну доходну частину в бюджет, немає підприємств потужних, а є тільки велика купа проблем. І якось ці проблеми потрібно вирішувати. До деяких населених пунктів навіть доїхати сьогодні складно. І це серйозно. І, наприклад, сьогодні ми от в умовах ковіда, да, навчальні процеси у нас відбуваються дистанційно. А я, наприклад, розмовляю з працівником ВЦА Луганської області, да, і вона скаржиться на те, що от дітей відправили на дистанційку, а питання інтернету, питання наявності комп'ютера, чи ноутбука, чи планшета... Ніхто не вирішив. Ніхто не вирішив, да. І чим ці діти гірші, ніж інші діти, да? І чому, наприклад, в таких містах, в школах немає відеонагляду, да? А там безпековий фактор, він досить такий вагомий. І досить велика кількість таких питань, на які сьогодні неможливо знайти відповідь, того, що немає грошей. Оце все відповідь. Да? Будуть гроші, будемо щось робити. А їх же ніхто не сплановує. І якщо це буде окрема така цільова програма розвитку прифронтових міст, забезпечення нормальної життєдіяльності в цих містах, нам здається, це може принести користь. Тому от ми це обговорили. Ми запропонували, ми вже підготовили проєкт звернення до Луганської і Донецької обласних адміністрацій. Це розсилаємо, от Катя підготувала звернення, анкету. І у нас вже... Я пропоную якраз кілька хвилин залишилося. Про... Сьогодні-завтра ми вже розсилаємо всім нашим учасникам тренінгу і першого, і другого спеціальні анкети. Вони будуть також доступні в соціальних мережах, на нашому сайті. Для того, щоб не тільки ті, з ким ми співпрацювали на проєкті, але й просто люди зацікавлені в розвитку цієї теми, в тому, щоб вона якось більш була така розширена по Україні, щоб, власне, суспільство, яке все ще поза війною, на 7-му, на 8-му році війни, щоб воно теж розуміло, що відбувається там на прифронтових територіях. От, і лист, анкета, публікація, це все буде у нас в соцмережах, і ми запрошуємо людей долучатися, заповнювати. Поширювати. І тоді нам, і тоді нам буде зрозуміло, як секті правозахисників, як далі працювати з цією темою, і що ще треба включити в розгляд питань от в цьому управлінні, коли вже... Наталю, залишилася хвилина, а вам останнє запитання. Якщо хтось хоче долучитися до вашого великого проєкту, як це зробити і чи... Погоджуєтесь ви? Ой, звичайно, погоджуємося. Бачите нові обличчя у своїй команді? Звичайно, підтримка, поширення нашої інформації, взаємодія з громадськими організаціями, які працюють при фронтових містах. Будь-яка допомога менторська, не знаю, там партнерська, воно все буде на користь. І, до речі, я можу сказати, що ми не єдина організація в Україні, яка займається саме такою проблематикою. І, звичайно, ми теж будемо вдячні усім, хто із таких партнерських організацій долучиться до нашої ініціативи, тому що спільно ми можемо зробити майже все. І на цій оптимістичній ноті я кажу вам дякую, що знайшли змогу і завітали до нас у студію. Дякуємо. Оглядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях були представниці правозахисної групи «Січ» і Центр громадських розслідувань. Вони разом провели тренінги для прифронтових міст. Отже, Наталія Кожина, координаторка громадського об'єднання «Правозахисна група «Січ» та Катерина Леонова, менеджерка з комунікацій. Я ж дякую всім за увагу, пильнуйте себе і хай вам щастить!